Вітаю! Ви дивитесь ті ще новини на Медіаінформ. Візит Петра Порошенка в будь-яку область – це завжди подія. Але коли президент приїжджає в рідні краї, зустріч перетворюється у справжні народні гуляння. Гарант вирішив відвідати місто свого дитинства – Болград. Глава держави не тільки оцінив сьогоднішній стан рідної школи, але й привітав з її ювілеєм. І, як і водиться, у школі розповіли немало цікавих історій про дитинство гаранта. Першим пунктом подорожі гаранта по рідному краю стала траса Одеса-Рені, яка за останній час вже стала одним з наймасштабніших інфраструктурних проєктів України. Оцінити реконструкцію дороги приїхав навіть прем'єр-міністр Болгарії Бойко Борисов. Зараз реалізація нової магістралі вже майже на фінішній прямій. Залишилось 93 кілометри з 298. Всього на реконструкцію дорожнього полотна буде витрачено близько 1,5 мільярда гривень. Роботи планують завершити вже до кінця цього року. Президент України Петро Порошенко навіть вирішив покатати по трасі болгарських гостей. Повністю просто асфальту не було. Асфальт дурний, мало тут. Це було довжина дороги 289 з малком кілометрів. Далі президент України вирішив відвідати свою рідну школу в Болграді – гімназію імені Раковського, яка в ці дні святкує своє 160-річчя. Вона стала дуже значущою не тільки для гаранта, а й для всієї Болгарії. Саме в ній в свої часи навчалися два прем'єр-міністра Болгарії, а також два міністра та генерали військових сил. Завдяки вивченню болгарської мови випускники гімназії можуть вільно знайти себе як в Україні, так і в Болгарії. Історія цього прекрасного училища – це історія Болгарії. В неї вчилися борці за національне звільнення, ідеологи національно-визвольних рухів, будівники строю Болгарії. Вони у свій час отримували знання саме в цих класах, і їх дух все ще тут. Болградська гімназія стала першою в Україні, яка запровадила болгарські класи. Учні також вивчають французьку мову. За словами Петра Порошенка, таке поглиблене вивчення різних мов дозволяє дітям потім легше адаптуватися в Європі і взагалі в світі. Саме тому вони домовилися з владою Болгарії відкрити ще одну болгарську школу в Одесі, а також український культурний центр в Софії. І в Запоріжжі дамо доручення для того, щоб відкрити або започаткувати в окремих класах вивчення болгарської мови. Бо чим більше ти знаєш мов, тим більше ти готовий до європейського життя. А моя мета – повернути Україну в родину європейських народів. Президент приїхав не з порожніми руками. Директора гімназії нагородили орденом княгині Ольги, а педагогів – званням заслужений вчитель України. Окрім офіційних заходів, зустріч вийшла доволі тепла. На святкуванні ювілею гімназії були присутні вчителі та однокласники гаранта. Так одна з них розповіла, що Петро Олексійович в школі полюбляв тягнути дівчат за косички. Носив за ними портфелі, навіть залицявся до сусідки по парті. У нього була така шапка, то лі із кроліка, не пам'ятаю, який міг, і от одне ухо все время затиралось. І от він йде, как вот из мультфильма про почтальона Печкина, и тащит этот портфель. Но зато в этом портфеле, кроме книжек, было очень много шоколадных конфет, которые даже успевали к четвертому уроку растаять. И вот постоянно у Пети вот этот шоколад, все было в шоколаде. Завершив свій шлях голова держави болградську лікарнею. На щастя, тільки для того, щоб оцінити оновлене приймальне відділення, а також кабінет телемедичних консультацій. Завдяки онлайн-медицині дані пацієнтів можуть передаватися в режимі онлайн, а хворі отримувати консультацію провідних медичних фахівців зі всієї України. Вмонтовані повністю всі ланки, починаючи від ФАПа, лікарська амбулаторія вже вмонтована. Сіл вам можуть. Окрім того, всі 175 бригад швидкої допомоги були оснащені електрокардіографами з телеметричними пристроями. Амбулаторії ФАПи поступово оснащуються мобільно-діагностичними комплексами. 20 таких і було передано в болградську лікарню. Банани, апельсини і легкові автомобілі. Здавалося б, що може їх пов'язувати? Наприклад, одеська митниця, яка за рік значно підвищила показники платежів саме за ці продукти. І це лише одна з причин, чому наша митниця входить у трійку найкращих.
Рекордним місяцем для одеської митниці в цьому році став вересень. До держбюджету перерахували 3,5 мільярда гривень. А ще 2 роки тому митниця ледве могла перерахувати 600 мільйонів. Таких результатів вдалося досягти завдяки спрощенню та прискоренню митних процедур, а також оперативному реагуванню на пропозиції з боку підприємців. 50% з грошей, які увійшли до державного бюджету в рамках митного експерименту, будуть використані на дороги Одеської області. За рахунок нашого перевиконання спрямовуються кошти на ремонт та будівництво доріг області. І, наскільки мені відомо, з державного бюджету там на будівництво взагалі незначні надходження, тобто майже всі дороги, автошляхи ремонтуються зараз за рахунок надходжень від митниці. Також досить ефективно в роботу увійшли пілотні проекти, ведені на базі Одеської митниці. Наприклад, автохаб набагато пришвидшив процес оформлення беушних авто, куплених за кордоном. Час оформлення скоротився до 3 днів, в той час як ще рік тому на це можна було витратити декілька місяців. Реалізація пілотного проекту під умовною назвою автохаб мала вражаючі результати. Кількість оформлених автомобілів, бувши в використанні митним постом спеціалізованих, збільшилася майже 5 разів. І якщо за 9 місяців, то це 1,5 мільярда гривень, вже 1,5 мільярда гривень. Уявляєте, яка це сума? Це один митний пост з 9 митних постів Одеської митниці. Однією з гострих тем на конференції став акт про результати перевірки Одеської митниці, згідно з яким через митницю держава зазнала збитків. Сергій Мартинов спростував цю інформацію, назвавши її однобокою та маніпулятивною. За його словами, для повної картини треба було надати не тільки акт перевірки, а й аргументацію щодо заперечень відносно них. Була створена спеціальна комісія на рівні центрального апарату ДФС. Я виступав перед цією комісією, і комісія з нашими возраженнями согласилась. Вот. То есть единственное, что осталось на сегодняшний день от этого акта, это наличие каких-то определенных технических нарушений со стороны инспекторов. Но на самом деле эти нарушения незначительны, они являются техническими нарушениями каких-то, опять же, таможенных процедур, которые не влекут за собой ни в коем случае ни недоборов, ни убытков. Але все ж таки головними суддями роботи нашої митниці є люди, які користуються її послугами. Судячи з того, що оформляти товари стало набагато комфортніше і швидше, поки претензій ніхто не пред'являє. Та й бюджет у виграші, а це дуже важливо. Вчитель – це не професія, це покликання, добродушність, відповідальність і бажання допомогти. Саме за це цінують наставників. Правда, зазвичай далеко не одразу. Мабуть, тому особливу увагу тим, хто допомагав зробити перші кроки у світ, приділяють дорослі. Всесвітній день учителя святкували в Одеському культурному центрі. І захід викликав чималий ажіотаж. Вже за півгодини до його початку люди збирались у залі. Ну а розпочалось дійство традиційно – із пісні. На цьому заході зібрались педагоги різних категорій, і привітати їх вирішили перші обличчя міста, в тому числі і мер Геннадій Труханов. Причому одними вітаннями він не обмежився, також поділився планами на майбутнє, звісно ж, безпосередньо пов'язаними із питаннями освіти. Тепер у Суворовському районі йдуть роботи. Недавно я виїжджав, контролював, ми заложили ще одну школу. І в саме ближайше время, думаю, за 1,5-2 роки ми закінчимо ту школу. Есть план на строительство дошкольных учреждений. Это та же Говорова, Суворовский район, Малиновский, Киевский район. Будем это все решать. В цей день на сцену виходили не тільки артисти, але й вчителі. Вони, звісно ж, не виступали. Просто найкращим представникам благородної професії вручали почесні грамоти та відзнаки за досягнення у навчальній та виховній роботі. Мене переповнює гордість, я пишаюся своєю професією. Врешті-решт, за 5 років я дочекалася цього звання. Я його чекала з 13-го року, коли стала лауреатом всеукраїнського конкурсу «Вчитель року з музичного мистецтва». Відчуття дуже положительне, реалізовано такий хороший концерт. Многі педагоги сьогодні награждені заслуженными, я считаю, наградами от городской власти.
і членів всіх тільки положительне. Звісно ж, дотримались і іншої традиції професійного свята вчителів. В залі було чимало квітів та щирих усмішок. І це дуже важливо, адже робота педагога не із легких. Тому дуже важливо відчувати, що тобі дійсно вдячні за твої старання. У Подільському районі стався черговий випадок побиття дитини. До поліцейських звернулися батьки неповнолітнього, якого побили його однолітки – учні школи, в якій він навчається. Зараз хлопець знаходиться у хірургічному відділенні місцевої лікарні. Неповнолітні гуляли на території Подільської міської лікарні в сквері та безпричинно побилися між собою. При цьому нанесли тілесні ушкодження неповнолітньому. Конфлікт був поза школою, в школі не було конфліктних ситуацій, він возник внезапно. На даний час відомості внесені до єдиного реєстру досудебних розслідувань по статті 125 частині 1. Назначений ряд експертиз, проводяться слідчо-розшукові дії по встановленню причин конфлікту. Рік тому правила гри для українських телекомпаній суттєво змінились. З'явилась доволі висока квота на україномовні передачі. І враховуючи реалії національного ТБ, готовими до швидких змін виявились далеко не всі. Тому представникам медіа дали рік на підготовку із пом'якшеними умовами. І термін своєрідного буферного періоду підходить до завершення. А в Одеській області до нових правил готові ще не всі. Враховуючи, що в Одесі в повсякденному житті переважає російська мова, не дивно, що місцевому телебаченню не так-то й просто було дотримуватись нових правил. І хоч квоту виконали не всі, штраф у розмірі 5% від ліцензійного збору серед місцевих компаній ніхто не отримав. Та й загалом такі міри були прийняті лише до одного телеканалу, що базується в Сумській області. Проте й в нашому регіоні є ті, хто був недалекий від подібних санкцій. По закону в перехідний період Одеська область виконала на 100% квоту. Але з 13 жовтня цього року вступає цей закон в повну силу. І тоді вже фактична мова, це має бути для місцевих телекомпаній 60%, а на даному етапі середній показник 59%. Коли квоти з 13 числа жовтня цього року вступлять в силу, то це, на жаль, буде порушенням закону, оскільки для місцевого телеканалу квота 60%. Необхідні зміни нелегко можуть датись місцевим телеканалам. Інколи деяких нюансів можна просто не врахувати. Наприклад, якщо на екрані буде опитування населення, де люди говорять російською мовою, то це не зараховується до квоти. А ось якщо в кадрі буде репортер, що задаватиме питання державною, то ця програма вже відноситиметься до спектру україномовних. Хитка ситуація склалась і в сегменті програм для національних меншин. Давайте мовою закону. Якщо передача, яка транслюється, наприклад, мовами корінних народів або мовами національних меншин, має просвітницький, освітній характер, то ці квоти в даному випадку до такої програми ці квоти не поширюються на такі програми. Це один з можливих винятків. Таким чином, між 7 ранку та 10 вечора в ефір мають виходити тільки передачі, що відносяться до україномовних. У протилежному випадку компанію чекає штраф, а при систематичному невиконанні і більш серйозні наслідки. Перш ніж взяти в борг, обов'язково потрібно подумати, а чи зможеш ти віддати гроші в призначений термін. 50-річний чоловік з Подільська явно не зацікавився цим нюансом і затягнув із поверненням боргу. Але коли тягнути далі було нікуди, чоловік вирішив розплатитися зовсім не грошима, а домашньою птицею. До того ж, навіть не своєю. Якщо таким чином боржник намагався пожартувати, то у позичальника явно було кепсько з почуттям гумору. І у відповідь на запропоновану компенсацію почав бити боржника. В результаті постраждалий опинився в лікарні, а через добу помер через отримані пошкодження. При цьому уже підозрюваний у вбивстві запевняє – бив не сильно.
відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань по статті 125 частини 2. Громадянин, який наніс тілесні ушкодження, на старший час затриманий, судом вибрана міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без застави. Статистична рідина, почувши таке словосполучення, може здатися, що хтось вилаявся. Але це лише на перший погляд. Насправді, з цими словами пов'язана відома теорія видатного фізика Йосипа Фішера. Хоча любили і шанували його не тільки за це відкриття. У Одеському національному університеті імені Мечникова вшанували пам'ять видатного фізика. До 100-річчя з дня народження професора Йосипа Фішера і 55-річчя початку його наукової діяльності в ОНУ імені Мечникова відкрили меморіальну дошку на головному корпусі. Йосип Залманович присвятив чималий відрізок свого життя Державному університетові. Тематика його наукових досліджень охоплювала практично всі питання фізики рідкого стану і теорію гравітації. Школа його научна сформувалась в 60-80-ті роки 20-го століття, здесь, в нашому університеті, але потім, к сожалению, професор Фішер достаточно тяжело был болен и уже активного участия в работе не принимал, но те идеи, которые были заложены в его работах, они, по сути, актуальны до сих пор. И эта научная школа продолжает свое развитие уже в рамках кафедры теоретической физики и астрономии нашего университета сейчас. За 20 років активної наукової діяльності професор Фішер створив розгалужену наукову школу, з якої випустились понад 150 кандидатів і 15 докторів наук. У нього не було відзнака або почесних нагород, але його ім'я і наукові досягнення знали у всьому світі. У нього було собственне ім'я Фішера, яке було відомо в своє час всюди. Коли приходилось приїжджати в якийсь другий город на конференцію, і це було в середині 70-х років, говорили, откуда ви? Из Одессы. Где вы работаете? На кафедре теоретической физики. А что это за кафедра? Ну, кто ваш заведующий? Я говорю, Фишер. А, Фишер? Пройдите, пожалуйста. Когда ты куда-то приезжал, то действительно ты произносил имя Фишер, и сразу перед тобой открывались все двери. З родичів на відкритті меморіальної дошки був присутній, напевно, найближчий – син Йосипа Фішера. Він, як і вся його сім'я, закінчив свого часу ОНУ імені Мечникова. Ось тільки пішовши по стопах батька, він збився зі шляху і став не фізиком, а хіміком. Браті і мама, вони фізики, і кожен раз, коли заходила річ, а, ви Фішер? А як так вийшло, що ви не фізик? Ну, от так от вийшло. Встановили дошку за рахунок Міжнародного фонду випускників університету. Саме вони і виступили з ініціативою увічнити пам'ять Йосипа Фішера. Адже навіть не дивлячись на те, що доля розкидала їх по різних куточках землі, свого викладача вони не забувають, як і альма-матер. Ви дивилися ті, що новини на Медіаінформ. Телефон нашої редакції у вас на екрані. Повідомляйте та дзвоніть. Також ви можете подивитись наші сюжети та програми на нашій сторінці Facebook. Дякуємо, що були з нами. Теплих вам вихідних. До зустрічі.